Колеги, вітаю вас. Як бачите, я в бронежилеті і під захистом наших сил протиповітряної оборони. Але розпочнемо ми сьогодні все ж таки з лінії розмежування. Я нагадаю, що ми традиційно працюємо з онлайн-мапою Deep State і подивимось, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини, і чи є зміни тут за минулу добу. Отже, на сіверському напрямку без змін тривають взаємні обстріли вздовж лінії державного кордону. На Сватівському напрямку тривають локальні бої вздовж лінії бойового зіткнення. Продовжуються вони поблизу Масютівки та біля Куземівки. Я нагадаю, що росіяни атакують ці населені пункти впродовж останнього тижня. Також Генштаб говорить про те, що була відбита атака на селище Новоселівське, що неподалік від Креміної. Я також нагадаю, від Сватового і також я нагадаю, що тривають важкі бої поблизу Серебрянського лісництва. Там також час від часу росіяни намагаються атакувати. І відразу перейдемо до Бахмутського напрямку. Подивимось, чи є зміни тут за добу. Аналітики їх не проводять. Тим часом говорять, що росіяни продовжують в самому місті витісняти наші сили оборони за його межі. Йдуть дуже важкі бої на західному краї міста. Також в урочищі Ступки та південніше Іванівського йдуть бої. Наш генштаб говорить про те, що була відбита атака на Іванівське за минулу добу. І, зокрема, от аналітики говорять про те, що ворог вводить в оману, публікуючи інформацію, що Збройні сили України легко щось відкинули і взяли позиції росіян. Однак я хочу нагадати, що нашим бійцям доводиться буквально вигризати кожен квадратний метр української землі. І ми маємо про це пам'ятати. І кожне, навіть невеличке просування дається дуже важкою ціною, зокрема і втрати на нашому боці також є. В Кліщіївці ситуація невідома. Аналітики говорять про те, що завтра, ймовірно, буде більш точна інформація про ситуацію поблизу цього населеного пункту. Але от наші військові говорять про те, що варто очікувати гарних новин. Тож, попереду ще важкі бої за цей населений пункт, і будемо чекати більш уточненої інформації. Тим часом росіяни втрачають ініціативу в районі Бахмута. Про це говорять аналітики Інституту вивчення війни. У звіті йдеться, що і українська, і російська сторона визнали продовження атаки Збройних сил України під Бахмутом. Зокрема, заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що українські війська просуваються на флангах міста. Також Міноборони Росії визнало просування сил оборони України в районі Богданівки та Іванівського. А от терорист Євген Пригожин заперечив заяву Міноборони про територіальні здобутки і розкритикував Міноборони РФ за неправдиве представлення відступу як захоплення нових позицій. Щодня, відбиваючи атаки та наступаючи на самих росіян, наші воїни ризикують своїм життям. Постійно перебувають в небезпеці. Один з таких випадків потрапив на відео бійця 24-ї окремої штурмової бригади «Айдар» з позивним «Осман». На кадрах бої південніше Кліщіївки, десь під Бахмутом, контакт з ворогом на дистанції 2 метрів та момент поранення. Окупант вистрілив прямо з бліндажа в нашого воїна. І додам, з нашим воїном все добре, йому надана перша медична допомога, а ворог ліквідований. Що? Це що? Він стрельнув в мене. Ні. Є, Ліра, допоможи йому. Затягуй швидше. Давай. Та не хорошо. Где они тут? Откуда тебе прилетело, братан? Понял? С блиндажа. Я на последних из... Так, где? Так, пацан, я пішов.
У мережі з'явились нові супутникові знімки Бахмута. Їх опублікував журналіст CNN. На світлинах можна побачити масштаб руйнування за останній рік. Зараз місто виглядає як суцільна руїна. Водночас ще торік, у травні, вулиці Бахмута були зеленими та пишними. Зараз же лише знищені навчальні заклади, церкви, багатоквартирні та приватні будинки. Окупанти продовжують нищити Бахмут. Вони щодня обстрілюють його з різних видів зброї. В мережі опублікували відео, як протягом доби росіяни наносять удари по місту. Ряди багатоквартирних будинків, шкіл, магазинів та іншої інфраструктури перетворились на руїни, що тліють. І далі будемо говорити про Авдіївський напрямок і подивимось, чи змінилась ситуація на цьому напрямку за минулу добу. Отже, наш генштаб про атаки тут не говорить. Водночас аналітики Deep State заявляють, що була чергова спроба ворога атакувати Первомайське з півдня за підтримки бронетехніки. Однак ця спроба провалилася. Ворог поніс численні втрати вбитими та відступив. Я нагадаю, що саме Первомайське окупанти постійно атакують, адже хочуть вони таким чином дістатися до Покровська або хоча б просунутися в цьому напрямку. Але, знову ж таки, змін на карті не фіксується. І наш генштаб говорить постійно про відбиті атаки на цей населений пункт. На Мар'їнському напрямку Сили оборони відбили також численні атаки на саме місто Мар'їнка. Також його останнім часом дуже активно росіяни штурмують, намагаються просунутися. Але, знову ж таки, просування росіян не фіксується ні аналітиками, ні нашим генштабом. Ну і на Запорізькому та Херсонському напрямках вже в своїй звичній манері росіяни перебувають в обороні.